Ну що ж, юніверси не зупиняються і вже клепають свої танки декілька разів на рік. І сьогодні у нас дуже вдала, як на мене, модель – танк 2 Pro, яка багатьом користувачам навіть більше підійде, ніж танк 3 Pro. І основна причина цього – ціна. Привіт! Так, в дійсності далеко не всім потрібен потужний процесор, адже багато людей, по суті, то і в ігри не грають, і ракети в космос за допомогою смартфонів не запускають. Ну, принаймні, я так думаю. І от якраз танк 2 Pro має трішечки слабший процесор, ніж в танк 3 Pro, але точно такий же по якості – чудовий DLP-проектор. Тому якщо люди деякі за танк 3 Pro ще думали, чи варто він той тридцятки чи ні, то от танк 2 Pro якраз прийшов йому на заміну дуже-дуже вчасно. Тож зараз я розповім вам про танк 2 Pro детальніше, ну а посилання на AliExpress ви можете знайти в описі до цього відео. Підписатися на канал, до речі, також було б дуже гарним рішенням. Скажу відразу, я порівнював танк 3 Pro і танк 2 Pro. Проєктори дійсно ідентичні як на папері, так і в реальності. Цей DLP-проєктор має яскравість у 100 люмен. Цього достатньо, аби комфортно дивитись відоси з відстані в 2-2,5 метри від поверхні. Ну, картинка, звісно ж, не така чітка, як на телевізорі, це зрозуміло, але як же вона сильно в кращий бік відрізняється від звичайного другого танку. До речі, я робив відео порівняння проєкторів танк 2 і танк 3 Pro. Можете на цьому каналі знайти, там все буде зрозуміло. Цікаво те, що танк 2 через півгодини перегрівався і вирубав проєктор. Тут же реалізована система активного охолодження. Маємо два отвори – для забору та відведення повітря. Всередині, звичайно ж, кулер. Фокусування зображення відбувається за рахунок крутилки на торці корпусу. Приємно радує, наскільки коректно працює система вирівнювання зображення. Тобто навіть під кутом в 45 градусів можна тримати телефон, зображення при цьому саме стане ідеально прямокутним. Прям те, що треба для домашнього використання. Але так, варто розуміти, що проєктувати треба на чисте біле полотно. Тільки тоді якість буде максимальною. І так як я особисто в житті не так багато бачив проєкторів, в мене немає з чим порівняти танк 2 Pro. Але так співпало, що буквально на днях в мене в гостях були друзі, яких є проєктор від Xiaomi вартістю 5 чимось тисяч гривень. Так от, побачивши зображення з танк 2 Pro, вони сказали, що це просто небо і земля. Тут більша чіткість, тут більша яскравість. Коротше, танк 2 Pro однозначно топ. До речі, забув сказати, в танк 2 Pro більший акумулятор, ніж в танк 2. Тепер його ємність прирівняли до танк 3 Pro, і вона складає 23 800 мАч. Зараз ми з вами трошки поговоримо про дизайн, і раз я вже згадав про танк 3 Pro, то зараз ми візуально порівняємо з вами танк 2 Pro і танк 3 Pro. Тож давайте трошки про дизайн. Ну а почнемо ми з вами з візуального порівняння та з порівняння ваги смартфонів танк 2 Pro, а також танк 3 Pro. Він ось, якщо що. Тож танк 3 Pro, що нам скаже? Його вага майже 700 грамів, 698. При цьому танк 2 Pro має вагу 691. Як ви бачите, різниця 7 грамів. Тобто по факту це дві величезні цеглини. І тепер давайте покажу вам, чим же ж вони схожі. Перш за все, подивіться на верхню панель. Тут все абсолютно ідентично. Подивіться на праву панель. Тут все ідентично по органам керування, по роз'ямам, але тут ми бачимо, що різні задні панелі. Про це трошки згодом. З цієї сторони, подивіться, вони просто повністю ідентичні. Так само, як і знизу. Це повністю ідентичні смартфони. Але якщо подивитись на задню панель, то ми бачимо, що малюнки тут трішечки різні. Ця штука мені наче якусь ракету нагадує, яка стрімко мчить вгору. А тут просто залізна вставка в формі букви N. До речі, якщо придивитись до блоку з камерами, то тут також все максимально схоже. Єдине, що камер у танк 3 Pro на одну більше, тут є ширококутна камера, а інфрачервоних датчиків що тут 4, просто вони знаходяться в різному форм-факторі. Ну і, до речі, ще одна невелика відмінність, це ось якщо подивитись на оці чорні вставки, то в другому танку це просто гладкий soft-touch пластик, а тут, бачите, зроблено так, наче як під шкіру. От і все. А так, по суті, реально два величезних, важкелезних, крутих смартфони з проєктором. Ну і тепер конкретно про другий танк Pro. Кнопки, які є на лівій стороні, це у нас одна кнопка, яка може налаштовуватись, а інша кнопка у нас спеціально для вімкнення ліхтаря. Величезного ліхтаря. Давайте я вам зараз це продемонструю. Нам потрібно червону кнопочку затиснути, і ми отримуємо світіння. Якщо нажмемо ще раз, у нас змінюється яскравість. Бачите, трошки менша яскравість. Нажмемо ще раз, отримуємо просто стробоскоп. Нажмемо ще раз, знову ж таки, це максимальний режим. Нажмемо ще раз,
знову таки менший. Коротше кажучи, три режими. Середній, менший і режим блимання. Щоб вимкнути, також треба зажати цю кнопку, потримати 3 секунди і ліхтарик вимикається. Хочу відмітити, що все це працює в режимі вимкненого смартфону, за що величезний плюс виробнику. Вам не потрібно лізти розблоковувати смартфон, шукати ваш додаток. Ні. Заблокований смартфон з кишені дістали, лампу включили. Зліва також знаходиться кнопка регулювання гучності. Вони трішечки дзеленчать, не сильно гучно, як в деяких смартфонах. Тут кнопка блокування зі сканером відбитків пальців. Зверху ви бачили самі проектор, видув гарячого повітря і інфрачервоний порт для керування побутовою технікою. Знизу у нас під заглушкою знаходиться Type-C, а також роз'єм для навушників 3,5 мм. Також є мікрофон, тут у нас кріплення для ремінця, динамік мультимедійний ось тут у нас знаходиться. Ну і задня панель, звичайно ж, така як в другому танку в плані ліхтарів. Тут два ліхтарі, один тепліший, один холодніший. Товщина цього смартфону під 3 см. Повірте, в руці він сидить ось так. Я взагалі не зможу обхватити його, і це зрозуміло, тому що смартфон має величезний акумулятор. В більшій мірі смартфон прогумований, як бачите, але є багато й металевих частин, як, наприклад, позаду, а також бокова металічна накладка. До речі, всі кнопки також металеві, не пластикові. Ну і звісно ж, закінчити про дизайн мені хочеться розповіддю про два супер яскраві ліхтарі. Хто бачив огляд другого танку, і так все зрозуміє, а хто не бачив, дивіться. Ліхтарі ці відрізняються за своєю температурою, і користуючись фірмовим додатком, ви можете регулювати, який саме ліхтар буде активний, або ж активувати два відразу. Як водиться, є три режими світіння, і на максимальному отримуємо 1200 люмен світла. Це наскільки багато, що реально вистачить, щоб нормально так освітлити невелику кімнату. Є можливість виставити режим світіння SOS, можна виставити стробоскоп. А ще тут є окремий додаток, який імітує світлові сигнали спецслужб. Так, штука може і корисна, але наскільки я знаю, то законно її можна використовувати лише в колі друзів у себе в квартирі. І аж ніяк не на вулиці, тим більше в цей важкий час для нас із вами. Ну, начебто про основні візуальні моменти я вам розповів, далі піде інформація в нас про залізо. Тут процесор Helio G99, і звичайно ж по швидкості роботи він плюс-мінус так само працює, як і всі смартфони на такому ж процесорі. Але ж тут величезний акумулятор, наскільки ж його вистачить? Ну і тепер про залізо. І перше, що хочу відмітити, це комплектний блок для зарядки потужністю 120 Вт. Цей смартфон з батарейкою 23 800 мАч заряджається менше, ніж за 2 години. А однієї години вам вистачить для того, аби більше, ніж на 65% зарядити ваш пристрій. Ну, класно ж. Танк 2 Pro – це найновіший танк, і відповідно в нього вже встановили 14-й Android. Це дуже круто. Але повірте, візуально ви взагалі не зможете відрізнити, другий це танк чи третій це танк, в них все абсолютно схоже в плані графічної оболонки. До речі, танк 2 Pro отримав трішки менше оперативної пам'яті, ніж танк 2 звичайний, тут 8 ГБ, але повірте, цього вистачає, щоб смартфон нормально працював, не ведіться на ці цифри, вони вам точно не потрібні. Тут також 256 ГБ постійної пам'яті, але ж акумулятор, повернемось до автономності. 23 800 мАч. В режимі відтворення відео при 120 Гц дисплеї увімкненому з YouTube в роздільній здатності 1080p відео цей смартфон крутить 34 години. 34. Показник дуже непоганий з врахуванням величезного дисплею, нормальної яскравості, ну, коротше кажучи, за автономність тут, звичайно ж, плюс. Звичайно ж, я покажу вам графік тротлінг-тесту, і якщо ви подивитесь, то ви зрозумієте, що деякі просадки у нас бувають, але вони досить недовгі. Потім смартфон якимось чудом себе охолоджує, це при тому, що кулер він не активується, кулер працює тільки коли проектор працює. Тобто смартфон охолоджується, і потім він знову виходить майже на максимальні свої частоти. Це нам говорить про те, що смартфон дійсно можна використовувати в будь-яких режимах. Хоч годинами в ігри грайте, хоч ставте на торпеду автомобіля вкріплення якесь міцне і використовуйте як навігатор, без питань, смартфон справляється з нагрівом нормально. Якщо говорити про бездротову зарядку, то в жодному танку її поки що ми не бачили, але ж NFC модуль тут, звичайно, присутній, і це плюс. Щодо швидкості роботи, єдине, що хочу відмітити, коли у нас активний проектор, от тоді смартфон дійсно підтуплює. І якщо порівнювати з танк 3 Pro, де процесор в два рази потужніший,
Там такого немає. Там ви включаєте проєктор, зараз я вам, до речі, це покажу, вмикаєте проєктор, і ви можете користуватись смартфоном, він так само швидко працює по відчуттях, як і без включеного проєктору. Але на процесорі Helio G99 все-таки потужності трішки не вистачає. Дивіться, проєктор у нас активований, і тепер, коли я користуюсь смартфоном, є якесь наче таке невеличке підтуплювання. Вам, напевно, на камеру не сильно, то буде це видно, але видно, що система працює не ідеально швидко. Все відбувається трошечки повільніше, ніж зазвичай. Тому ось так. Це єдиний момент, який буде видно в порівнянні з Tank 3 Pro. А в іншому ви можете працювати, і великої різниці ви в цілому не помітите в них. Ну і так як смартфон з проєктором, можливо, у вас виникне питання, а чи можна ж дивитись на проєкторі якесь кіно, наприклад, і слухати через звук через стандартні динаміки? Якщо чесно, я б вам цього робити не радив. Раджу або наушники підключати, або якусь Bluetooth-колонку. Ну, коротше кажучи, стандартного звука вам по об'ємності точно не вистачить. Тут не якийсь там супер-дупер бас глибокий, хоча й, в принципі, гучності вистачає. Але, як на мене, то звук тут трошки простенький. Так, ну і щодо потужності в іграх. Helio G99 нормально справляється з іграми, якщо ви не будете задирати графічні налаштування на максимум в деяких тяжких іграх. А от величезний плюс в чому? Це якраз таки в тому, що сенсор тут нормальний, тобто ви можете рухати плавненько ваше зображення, ніяких ривків тут немає, але про це більш детальніше я вам розповім саме згодом, коли будемо говорити про дисплей. Ну і далі, насправді, також дуже цікава тема, яку я хотів би підняти і порівняти з Tank 3 Pro – дисплей. Якщо пам'ятаєте, то в Tank 3 і Tank 3 Pro був трошки чудний сенсор, він смикався. І це було сильно помітно в іграх, коли ви листаєте стрічку якогось додатку. Це не дуже було приємно бачити, насправді. Тож, чи змінився в Tank 2 Pro кардинально дисплей? Ні, але сенсор тут все-таки пофіксили. І тепер я можу сміливо сказати, що Tank 2 Pro – це смартфон з дисплеєм на тверду п'ятірку. Без плюсу, але п'ятірку. Тож так, величезна проблема в Tank 3 і Tank 3 Pro була в плані чіткості сенсорного шару дисплею. В Tank 2 Pro абсолютно нормальний сенсор. Якщо ви хочете так, знаєте, по чуть-чуть трошечки перелистувати, то ви можете це робити. У вас немає якихось сильних ривків сенсору. Сенсор тут більш ніж нормальний. Тобто ви можете комфортно грати в ігри, користуватися смартфоном. Хоча, по суті, в Tank 3 і Tank 3 Pro також було помітно, що сенсор дьорганий лише в іграх. От в таких, де треба швидко там щось перевести приціл, наприклад. А в цілому, в користуванні, в звичайному, ви там нічого то і не помітите. А от в Tank 2 Pro сенсор став дійсно кращим. І це, я вважаю, основний плюс, основне покращення якраз таки в плані дисплеїв. В іншому ж, це точно такий дисплей, як в попередніх декількох версіях Unihertz Tank. Я про 3 і 3 Pro. Мультитач у нас на 10 дотиків. Абсолютно нормальний, чутливий тач. 10 дотиків. Що стосується кутів огляду, то я вам скажу, що вони тут шикарні. Нема ніякого затемнення. Дивіться, зображення взагалі практично не втрачає в контрастності. Тобто в плані зображення матриця хороша. Що стосується частоти оновлення, то звичайно ж це 120 Гц. Топовий показник на сьогоднішній день, без проблем можете юзати. А ще найцікавіше те, що виробник заявляє 580 ніт яскравості цього дисплею. І якщо бути відвертими, то це відчувається. На сонці користуватися цим смартфоном на максимальній яскравості, звичайно ж, дуже комфортно. Не AMOLED дисплей, звичайно, але комфортно. Тож від себе скажу, що дійсно за дисплеї п'ятірка із п'яти, тому що ніяких глобальних проблем в ньому я не знайшов. Сенсорний шар пофіксили, зображення тут нормальне, кольорове, насичене, кути огляду абсолютно нормальні, частота 120 Гц. Друзі, дисплей тут хороший. Ну що ж, залишилась у нас лише камера. І хочу сказати, що Unihertz – це далеко не Blackview чи Ulefone, але точно не Oukitel. Хто не зрозумів, то я скажу, що камера тут дійсно непогана. Вона ближче до топів ринку, але все ж таки не надтопова. Тож давайте детальніше про неї поговоримо. Так, ну що ж, а тепер трошки про камеру поговоримо. І тут, друзі, мені є вам що розповісти. Давайте по порядку. Перше, основна камера у нас на 100 мегапікселів. Ви будете знімати ось тут на цю камеру. Заходимо в режим більше, Super Resolution. Вибираємо ось тут. І отримуємо знімки роздільні здатності 100 мегапікселів. Далі. Якщо ми знаходимося в режимі фото, у нас є тут 3.4x. Це у нас окрема камера на 16 мегапікселів. Вона не така швидка по автофокусу, вона не така чітка по якості. В прикладах фото я вам покажу і підпишу, де саме зроблені фото на ось цю камеру. І я думаю, багатьох з вас цікавить питання, а чи можна знімати фото та відео, використовуючи не стандартний спалах камери, як у всіх,
а використовуючи ось ці прожектори. І так, друзі, можна. Дивіться, у нас окремо є пунктик для вімкнення оцього маленького спалаху, а ось для вімкнення великого. Тут у нас є 4 режими, ми вибираємо холодний, теплий або обидва зразу. Нажимаємо і дивіться, ми можемо знімати фото і відео із увімкненими ліхтарями. Тобто ви реально в будь-якому освітленні можете знімати фото, відео, у вас буде дійсно крута якість. Тобто ви дуже чудово підсвітите ваше зображення і не обов'язково користуватися тут нічною зйомкою, яка, до речі, також присутня. Заходимо в режим «Більше» і бачимо пункт «Інфрарет». Потрапляємо в нього і бачимо звичайну класичну інфрачервону зйомку, для якої використовуються оті 4 датчики підсвічування. Ось ці, ось вони зараз активні, я бачу, вони світяться. Ну і використовується окрема 64-мегапіксельна камера. Що у нас по відео? А по відео у нас маються ось такі налаштування. У нас присутня стабілізація, максимальна роздільна здатність у нас 2К, як і у всіх смартфонів майже на Helio G99. Ну і в цілому все. Більше тут таких сильних налаштувань прям по якості немає. І в самому меню тут немає якогось прорежиму чи що, просто на автоматі. Нажали, натиснули і записуєте. Давайте покажу вам приклади фото та відео. Це у нас буде відеозапис на Tank 2 Pro. Подивимось, наскільки він за свої гроші нормально чи ненормально знімає. Як і від кожного танку, враження від Tank 2 Pro в мене чисто позитивні, особливо з рахуванням того, що пофіксили лагаючий сенсор. От якось вони вмудряються робити кожну модель цікавішою, цікавішою, ставити якісь ультимативні фішки, яких просто немає і не буде, скоріш за все, в конкурентів. Тому Tank 2 Pro дійсно мені зайшов. Ваші думки щодо Tank 2 Pro пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і обов'язково підписуйтесь на канал. Будемо на зв'язку. Бувайте!